12 серпня відзначають Міжнародний день молоді. Для прикладу, у Національної гвардії України 47% військовослужбовців – це саме молодь. Сьогодні реальність українців така, що замість розвитку, кохання, сімейних святкувань і просто мирного повсякденного життя, через військову агресію росіян молодь змушена брати до рук зброю, щоб захистити своє українське майбутнє. І вони це роблять, бо хочуть будувати своє життя на території власної незалежної держави. Велика мета – перемога України – обов'язково стане реальністю.